Сьогодні я тут стою насправді з сюрпризом. Ця доповідь не була запланована, вона не була анонсована. І взагалі я організатор півараку, але не спікер. Я тут, в мене був такий піст антиспікерський, чи як. Потім Володя організував open mic. Там мене проперло, і я вирішила, що поки пре, треба жги, Аня, жги. Я вас дуже прошу вибачити за непрофесійно підготовлену доповідь, яка справді була зроблена за 10 хвилин перед тим, як я зайшла в iHub, перед тим, як ми почали розставляти тут стільці. Тому що насправді історія ще триває, але вона сьогодні, десь в районі там, 3-ї години, набула таких вже форм, і тому я вирішила, що вона має право на життя. Ця мета моєї історії і мета мого стояння тут. Я чомусь хочу дуже-дуже-дуже, особливо після попередньої доповіді, це не є самовихваляння. Це не є те, щоб я... Мені дуже приємно, звісно, коли мені кажуть, Аня, ти крута, ти класна, ти молодець. Але моя мета не в тому. Оу-оу-оу, чекайте, щось вона дуже швидко скаче. О. Я за останні 2 тижні дуже багато всього відчула. І своєю короткою lightning доповіддю хочу досягнути 4 цілей. Подякувати. Показати думки і дії, які спрацювали особисто до мене, і я вірю, що вони працюють для багатьох. Надихнути на свої власні вчинки, вас. І показати прикладом, що невеликі дії, але які роблять багато людей, чи це слова, чи це донейти, чи це вчинки, вони можуть привести до великих результатів. І в розмірі, і в змісті. Тож, поїхали. Я справді спробую бути суперкоротко. Це моє фото з 2005 року. Хтось мені сказав, що я не дуже змінилася, але насправді дуже. Мало хто знає, що я родом з Харкова. І, власне, тоді почалася ця історія, яка зараз триває. У мене 2004 всі пам'ятають, помаранчева революція, у мене новий виток українізації, у мене просто там Жадан, всі діла. Ну, там, хто жив в Харкові, той знатиме, як складно там бути україномовним. Але водночас там не було свята Миколая. Уявляєте, я дитина, який ніколи не дарували подарунки на Миколая. От. Представляєте, як мені сумно. Добре. Тепер я своїм дітям вже дарую. В Харкові, коли був 2005 рік, це не якийсь там 88-й чи 60-й, не святкували свято Миколая. І саме тоді у мене на пориві моєї українізації з'явилося бажання привнести таке прекрасне, добре, насправді, свято в маси. Ну, що я почала? Там тоді був діалаб, наскільки я пам'ятаю. Я знайшла у Львові акцію «Миколай про тебе не забуде». Вона існує, насправді, вже більше 17 чи 18 років. І тоді я зі своїми друзями, по-моєму, це був 11 клас, я не пам'ятаю. Ну, коротше, ми супер дивно в діті, це бабусін шалик, там, який я ненавиділа, але дуже тепло був. Тоді ще зими були справжніми, в Харкові було іноді до мінус 20. Ми розуміли, що ми не могли робити великі вчинки. Якийсь друг допоміг мені надрукувати, тут дуже погано видно, такі листівки, які ми ручками різали, і ми, що ми робили? Ми розносили по місту ці листівки і цукерки, ось тут у нас на тацях цукерки. Ми вітали дорослих і дітей, у нас було там щось 6 чи 7 божевільних, які ходили по місту, в основному в центрі, і казали, сьогодні свято Миколая. Ви знаєте про таку традицію? Давайте святкувати її разом. Давайте зробимо цей світ трошки кращим. В Харкові я приїхала. Там я світ зробила трохи кращим, довелося продовжувати тут. Але історія про Миколай про тебе не забуде, вона тоді зародилася, в 2005-му, і продовжилася вже тут. Акція «Миколай про тебе не забуде» піклується дітками з... Я тепер не можу вживати цих слів, єлки-палки, після сьогоднішньої лекції. Я не знаю, як це назвати. Малозабезпеченими, добре, давайте так, я вже тепер переживаю за толерантність своїх слів. У них є списки від міської ради. Цього року це порядка 2500 дітей, якими вони опікуються.
І, власне, в одномоментно, 18 числа, ввечері, 500, більше 500 волонтерів розносять, розвозять ці подарунки, зібрані з різних джерел по всьому місту. У мене ж своє життя була любов до книг. Я їх читала, купляла, я пробувала, в мене любов з електронними ніяк не вийшла, от з паперовими просто. Я навіть запах цієї фарби обожнюю, яка, і хрускіт цієї книжки, яка відкривається нова. І, власне, я тоді вирішила проявити свою соціальну активність, соціальну позицію в тому, щоб підтримати цю акцію. І в компаніях, де я працювала, ми скидалися коштами, я писала оголошення, там ось така-то акція, ось такі-то потреби, дітки від 0 до 14 років. Давайте, ну, в мене пропозиція купити книги, ну, іграшки, але книга – це, певна освіта, ми придбаємо їм те, що вони не можуть купити самотужки, не ті, які ширпотреб за шану, там, з якимись жахливими ілюстраціями, щось, що таке, що от ви самі купуєте своїм дітям, а захочемо подарувати їм. І рік за роком ми збирали кошти, ми закупляли книги, ну, ми відносили їх на фабрику Миколая, і на тому все завершилось. Коли я пішла на фріланс, у мене опинився певний вакуум. Я не знала, що робити. Ну як, у мене тепер немає мого колективу, де я можу, кому мені запостити пост про Слаку. Слаку в мене теж немає. Є Слак півораком, але якби тут і так є соціально активні люди, ми підтримуємо своїми внесками піворак. Думаю, ладно, якось воно не то. І спричинила тоді мій рух і думки по-іншому вчинок однієї компанії. Це була компанія Very Good Security. Тоді я, власне, прийшла на консалтинг з проєкту 4x4, коли ми разом з компаніями задонейтили в Кирило Надії 100 тисяч гривень за місяць. А вони щось, я не знаю, чи помилились, чи не так розрахували. Вони замість 25 тисяч свого внеску 25 кинули в Кирило Надії і 10 кинули мені. Каже, роби, що хочеш. Це твій, типу, от, благодійний вчинок, ти можеш самотужки ним розпорядитися. Це якраз був проєкт, завершився в кінці жовтня минулого року. І в листопаді на мені на рахунок капає на картку 10 тисяч гривень. І я тут сижу і думаю, йо-майо, що мені тепер робити? Так, Крила Надії, ми вже допомогли. Я не можу позадонатити на свій проєкт, це якось не дуже красиво. Є персональна зацікавленість. Ну, думаю, треба шукати ініціативу, яку я підтримую тими 10 тисячами. Ті 10 тисяч, які лежали у мене на карці, спричинили мій інший хід думок, що я можу тими самими коштами, які мають ту саму валюту, це та сама сума, і можу зробити більше. Тоді в мене з'явилася ідея посту на Фейсбуці, коли я написала, слухайте, народ, у мене є 10 тисяч, ну, не знаю, що з ними робити, я би дуже хотіла, як завжди, раніше, підтримати акцію «Миколай про тебе не забуде», з якою мене зв'язує дуже довга історія. Але я хочу це зробити розумніше. Я хочу за 10 тисяч гривень купити більше книжок, ніж би я просто пішла в книгарню є і от просто з полички би стягнула половину книжок. Як це можна зробити розумніше? Знайти видавництво, яке може надати тобі, як соціальній ініціативі, певного роду знижку, то, щоб ти там, не знаю, 5, 10, хто скільки може дати. І я затегала різні видавництва, які я сама люблю і я сама читаю з моїми дітьми. Цей пост досить швидко став віральним. Я не очікувала цього, воно якось само підписалося, якісь видавництво, боже мій, мені стало самі чомусь. Я, ну, якби, при тому видавництво, увага, харківське. Тому що історія містила оцю історію про Харків, що це був 2005, тра-та-та-та-та. І майже одразу, протягом декількох днів, мені відписало два харківських видавництва, Читаріум і видавництво «Ранок», які сказали, легко, 5 хвилин діла. Знижка Читаріум дав 35%, а видавництво «Ранок» 42%. І безплатну доставку, вони все це на фабрику Миколая завезуть, взагалі не партися, тільки ось бланк замовлення, відправляйте, замовляйте. Це реально було 5 хвилин діла. А після того я думаю, ну добре, в мене тепер є партнерство, тепер треба шукати інші компанії, 10 тисяч якось мало, давайте ще щось. І тоді раптом, крок за кроком, в 2018 році приєдналося ще 4 чи 5 компаній до тих 10 тисяч і задонатили загалом досить велику суму. Це був скріншот з поста. У 2018 році нам вдалося зібрати майже 60 тисяч гривень і купити разом 763 книжки. Це книжки якісні, це ті, які коштують середньому на ринку в районі там, 200 гривень. Плюс були видавництва, які також дарували просто певні книжки безкоштовно. Це була магія. Я тоді не повірила, що можна
просто іншим мисленням зробити більше. Оу-оу-оу-оу, чекайте, щось воно так дуже себе дивно поводить. Буду без цього. Ну, приходить 2019 рік. Ну, мені ж завжди треба більше. Думаю, ну, минулий раз було 60 тисяч, 5 компаній. Ну, напевно ж, ну, як ви пам'ятаєте, це до сих пір, коли ми з Володією говорили, що хочеться якогось, коли ти бачиш, що це має певний прогрес. Я, ну, так же ретроспективу провела, минулий раз було досить мало часу, зараз починаємо раніше. Я пишу пост, тадим, нагадую про те, що попереднього року вийшло. Результати, шукаю компанії видавництва, давайте ставати партнерами, давайте разом зробимо більше. Це так просто взагалі, як клікнути. І сижу, дивлюся на свій екран. Нічого не відбувається. У мене починається типу сіпатись око і дергатись руки. Ну як, минулого ж року вийшло. Ну, такийсь один лайк прилетів, другий лайк, там щось сердечко якесь від там тої, яка завжди сердечки ставить. Я така думаю, так, тагаю компанії, які були минулого року. Ну, стоп, видав про канал, ну, минулого року ж було, значить, цього разу так само буде. Тагаю і з ручка дивлюся в коран. Ну, чесно, нічого більше робити не хочеться. Я думаю, зараз оце посипеться, коменти, плюс один, і я теж в темі, давайте, давайте, і ну все. Я розумію, що справа закрутиться, все піде супер круто. Але так не було, настала тиша. Ну, і до сих пір, насправді, якщо там побачити, там станом на сьогодні, то там 52 чи щось таке тих реакцій. Ну, в середньому там мої пости набирають більше 100, а тут якось 52, ну, взагалі ні о чому. Ну, реально боляче, думаю, що ж таке? І тоді в мене почалася розмова з власним мозком. Голос номер один каже, ну, Ань, ну, якби те, що в тебе вийшла магія минулого року, і в тебе все вдалося, це не означає, що цього року має це вийти автоматично. І означає, що ті компанії, які підключились минулого року, мають цього року підключитися автоматично. Ну, у мене багато голосів в голові. Другий каже, ну, Ань, ну не можна ж сидіти дивитися в екран і після одного якогось невдалого посту розуміти, що от тут нічого не виходить. І треба взагалі ту акцію закривати, маю його в бані, наше мені витрачати на це стільки часу. Але я люблю свій голос номер три, який мені сказав, замокни і не ний. Давай нарешті щось будемо робити, замість того, щоб очікувати реакцію під своїм постом. Я сподіваюся, що ви не перестанете зі мною розмовляти після цього всього, що ви знаєте, скільки в мене їх багато, що ти голосів, але ці такі основні. От, тож, мій девіз. Я сподіваюся, що й трошки стане вашим. Не ниємо, а діємо. Що я зробила? Видавництво самі не підписалося, нічого не відбувається. Мені ця акція не провернеться, якщо в мене немає знижок від видавництва. Ну, або провернеться, але з меншим ефектом, тобто там менше на 40-30%. Я починаю писати тим менеджерам, які приймали рішення минулого року з надією, що все так само відбувається, як сьогодні. І, на щастя, перше видавництво каже, так, ми з вами, фух, реально, 5 хвилин діла, приватне повідомлення, персональне, і все вирішується. І одне видавництво в ділі. Я пишу друге приватне повідомлення іншому видавництву, він каже, перепрошую, у нас менеджер змінився. І тоді думаю, все, сльози, біль, все, коротше, все пропало, опять нічого не вийде. Але запишіть номер телефону, Вада Антон, в Харкові, видавництво «Ранок», та-та-та-та. Подзвоніть йому, я кажу, ви мені хоч інтро зробите, бо мені з самого початку все починати. Та-та-та, інтро зроблю, я вже там не працюю, каже мені дівчина. Я дзвоню Антонові, я вже там тролала, таке полотно текста, я Аня, там в 2005 році, там почалася історія, та-та-та-та-та, і в нас минулого року стільки зібралося, ми дуже хотіли, такі, а в чому проблема? Без питань, 42% знижки, легко. Тобто це було настільки, це було реально 3 хвилини розмови по телефону, і питання вирішилось. Окей, в кишені в мене є 2 партнерства з видавництвами, що робити далі? Компанії, то нема грошей, то нема, ну окей, знижки є, а за що купляти? Я почала писати персональне повідомлення в компанії. Я почала писати персональні повідомлення тим людям, які можуть прийняти рішення про участь в цій акції. Із 10 персональних повідомлень 7 спрацювали. Ну, не всі бачать, на жаль, пост. Не всі на нього так швидко реагують. В стрічці мільйон новин, все засирається. Пишіть персональні листи і персональні повідомлення. Воно працює. Особисті листи. Це історія про те, що я дуже люблю одне видавництво, яке я дуже давно читаю, відносно недавно читаю, це книга «Лав». У них дуже-дуже хороші і перекладні книжки, і дитячі, і дорослі. Я думаю, ну що поробиш, я хочу з ними мати партнерство. Я пишу на Фейсбук, пишу знов полотно, з предісторії. Я не просто кажу, привіт, я з акції, Миколай про тебе не забуде, дайте мені знижку. Не працює.
я пишу, що я люблю ваші книги, я завжди їх читаю, моя улюблена – це ось така, а з дітьми – ось така. Я би дуже хотіла, щоб ваші книги ми принесли в подарунок дітям на акцію «Миколай, про тебе не забуде». Ми дуже були раді в нашому партнерстві для того, щоб ми змогли за ті ж самі гроші зробити більше. І магія. Такі персональні листи працюють, і буквально через день вони також приймають рішення про те, що окей, ми з вами, оці книжки ми видаємо зі знижкою 50%, а ще ряд книжок зі знижкою 30%. І ми у них закупаємо на 26 тисяч гривень. Не неємо, а діємо. А найважливіше за ці два тижні було в тому, то тепло, яке до мене прийшло, коли я його зовсім не чекала. Я чекала, що там, пам'ятаєте, реакції, лайки, коменти, я плюс один. А не там було тепло, не там була любов. Я не буду називати його прізвище, але мені просто в приват пише людина, каже, слухай, я не працюю там в компанії, можна мені просто особисто задонейтити? Я кажу, звісно, можна. А він каже, ну нічого, що я не можу велику суму. Я кажу, в донейтах так не працює. Я дуже хотіла цю цитату вставити. Немає неможливої суми, це правило будь-якого донейта. Людина мені пише, і я про те, і скидає кошти. Цей день мене дуже надихнув продовжувати і розумію, що я роблю важливу справу. Людина, яку я зовсім не знаю. Ми колись там, по-моєму, щось там 10 років тому десь нас підбесідувались, хтось кого, я вже не пам'ятаю. Людина пише мені, я захоплююсь аерофотографією з дрона. Тут трошки погано видно, але це її фото. Вона дуже багато мандрує по світу. А можна я зроблю такий календарик на 2020 рік, а всі виручені кошти віддам на акцію? Я просто так сіла, і я не знала, що відповісти. Звісно, що можна. Боже, яка в тебе прикольна ідея. Я не знала, як допомогти, просто скинути гроші якось не цікаво було. Я б хотіла, щоб більше людей залучити. Ця людина просто мене не знає особисто. Взагалі, вона просто побачила пост і її десь зачепила це. Ну і остання історія – це сила спільноти. Коли я в черговий раз хакала 25-ту сторінку книгарні Є та Якабу, думаю, з думкою, що має бути якесь розумніше рішення, це була 9-та година вечора, я написала в Slack канал «Півроку спільноти», кажу, народ, давайте якісь там, може, скрапер напишем. Ну я вже дуже втомилася перегортувати, вишукуючи справді правдиві знижки. Бо я роблю закупки дуже-дуже відповідально, я розумію, що треба перевіряти, чи це фейк на знижка, чи ні, щоб грамотно розпоряджатися грошами, які мені довірили. Я кажу, напишіть мені скрепер, кажу, можливо, це так. Перший каже, напевно, це не дуже це складно. Приходить півгодини, хакається сайт Якабу, і мені приходить список правдивий зі знижками більше 40%. Потім тут вже останній скріншот від Іри, це було вже 0-0 з чимось. І він каже, доопрацювалися дані, і ось, будь ласка, тобі список книжок. Література українською зі знижкою більше 40%. В той момент у мене реально полилися сльози від щастя, тому що я зрозуміла, що це те, заради чого було створювати спільноту, коли хтось на відстані одного кліка, однієї руки готовий прийти до тебе на допомогу в якісь там невідомі ночі, зробити добру справу. Я просто вражена. Насправді, це зекономило мені купу часу, і, наскільки я знаю, що це принесло ще й людям велике задоволення, бо вони нарешті написали код, який от фактично потрібен, яким одразу ж скористалися, а не в шухляду. Ну і нарешті я дуже пишаюся спільними результатами. За цей рік ще збір триває, але вже станом на сьогодні ми зібрали більше, ніж 128 тисяч гривень. За це ми купимо більше, ніж 1000 книжок, якісних, за зниженими цінами. І цього року вдалося об'єднати, за рахунок того, що я не нила, а використовувала персональний людяний підхід, об'єднати 19 компаній. В середньому, я думаю, загалом це більше, ніж охоплення 700-800 людей. Подумайте, 700-800 людей, сума така, то кожен донейт насправді не був дуже великий, якщо так усереднити. А напевно був, хто кидав 1000, можливо, хтось, хто кидав більше, хтось кидав 50 чи 20 гривень. На таких великих цифрах, пам'ятаєте, що я вам говорила? О, то не той слайд. Маленькі цифри на великих кількостях дають неабиякі результати. І разом ми насправді майже половину, якщо розуміти те, що ще донесуть книжки,
Ми зробили більше, ніж треба навіть. То ми майже кожній дитині зможемо покласти в коробочку, в пакуночок книгу цього року. Висновки, які би я хотіла, щоб кожен з вас сьогодні пішов. Ми дуже багато часу як суспільство, як особистості тратимо на ниття. В сім'ях, на роботі, просто сам на сам. Воно токсичне дуже. Нічого не того, не деяких результатів не призводить. Так само це очікування, що хтось тобі щось винен, або хтось може, неважливо, що закументити, приєднатися. Ну, нічого не вартує, він тільки з'їдає нас зсередини. Дійте. В гіршому випадку вам просто відмовлять. Але це реальна відповідь, а не порожнеча. Набагато приємніше її почути – ні, мені відмовляли, і це ок. Просіть про допомогу. Для мене це насправді поінт, яким я борюся все своє життя. Не страшно сказати, що ти чогось не вмієш, не страшно сказати, що тобі щось не виходить. Попросіть про допомогу. Я попросила про допомогу тут, боючись якусь годину над тими сайтами. І мені за 2-3 години мої питання вирішили. І головне, що всім було від того добре. Цінуйте спільноту. Це щось, що є більше за вас. Це щось, що може допомогти вам в таких ситуаціях, коли ви навіть цього не очікуєте. Це може бути дружня рука, це може бути усмішка. Як колись казав Богдан, я ходжу на піврак, як на сеанс колективної психотерапії, бо на роботі все погано, я приходжу сюди, а тут все добре. Цінуйте це, те, що ви маєте. Мало хто це має насправді. І я це роблю тільки тому, що мене це пре. Я пам'ятаю, що я сказала, я люблю книги. І от сьогодні в мене вдома стоять отакі громадні стоси, ще скільки-то чекає мене на посилок там. Я їх розкриваю, я нюхаю, в мене їх багато і всі новенькі. От, я їх роздивляюся і маю можливість зробити собі маленьку книгарню вдома. Можливо, я колись відкрию справді, хто знає. Навколо того, чого ви любите, приєднуйте тих людей, яким не пофіг. І разом у вас вийде щось дуже велике. Так і на півраці. Кожен своєю усмішкою сьогодні, кожен своїм вчинком сьогодні, кожен тим, що він сюди прийшов, формує великий результат. Я дуже дякую кожному, можливо, серед вас і ті, хто в тому числі донейтили на цю акцію. Я дуже хочу подякувати кожному. І я дуже хочу не закликати приєднуватись, помітьте, а я хочу, щоб ви знайшли своє, що вам так, від чого вас так буде перти, і довкола чого ви зможете об'єднати нехай одну людину, нехай двох, але ви разом зробите явно більше команда, ніж ви самі. Дякую всім.